Світ анімації строкатий і дуже прогресивний. Щороку мультиплікатори випускають у світ безліч фільмів. Чи не кожен намагається поповнити якомога більшу кількість сердець глядацької аудиторії? Потрапити ж у конкурсну програму найбільшого і найстарішого в світі фестивалю анімації в Ансі у Франції – взагалі величезний престиж. Донедавна там не було жодної української роботи. Стрічка мультиплікатора з Дніпра Микити Лиськова «Кохання» стала першою за всю історію фестивалю. Про що ж цей мульт, що так зачепив французів, дізнався наш кіноестет Фауст. Знайомтесь, автором цього мультфільму є Микита Лиськов. Зараз він учасник найвпливовішого міжнародного конкурсу короткометражної анімації, що проходить у Франції з 1960 року. Шлях Микити, як здебільшого і в інших мультиплікаторів, починався не з анімації, а саме з живопису. Рисувати мені подобалось, але рисувати картини, коли ще казалось, що це якийсь, ну, що це якийсь минулий вік, що зараз вже куда-то современность куда-то уже ушла вперед, но интернета еще не было, и как-то, ну, такое было состояние. Коли всесвітня мережа врешті-решт дісталася України, перед Микитою розгорнувся цілий світ анімації з її фестивалями, непересічними авторами та художніми напрямками. Але все це теж здавалося далеким і недосяжним, принаймні до 2004 року. Тоді київський режисер Степан Ковець здобув перемогу на кінофестивалі «Берлінаре». Зі своєю стрічкою йшов трамвай 9 номер. Для української анімації з часів незалежності це була наче висадка на місяць, згадує мультиплікатор. Это везде по новостям показывали, он давал интервью. И он говорит, что вот он закончил Карпенко-Карова, изучал там мультипликацию. Я так думаю, ничего себе, в Украине можно изучать мультипликацию, оказывается. Вообще для меня шок был, то есть я вообще не знал, об этом не слышал. Після цього Микита поїхав у Київ вступати в університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. І вже на першому році навчання, в 2007-му, виходить його перший фільм «Двері». Зараз на рахунку Микити більше 10 анімаційних картин. Роботи в нього замовляли навіть музичні колективи, такі як «Дельфін», «Жемчужину луни, в пам'ять обо мені, на платі темноти». Та дзьоб. Над новим мультфільмом «Кохання» Микита працював у Дніпрі близько року. Триває він 14 хвилин. До його створення автор долучив місцевих художників і музикантів, зокрема електронний гурт «Курс валют». З 3000 картин з усього світу комісія Міжнародного фестивалю анімаційних фільмів в Ансі відібрала 40, і «Кохання» – одна з них. За всю історію найповажнішого фесту це перший український мультфільм, який потрапив у конкурсну програму. Для України це значне досягнення, а для мультиплікатора – справжній прорив. Когда выделяют твой фильм, там это как бы, ну, о нем все начинают говорить. Других фестивалей, которые чуть-чуть менее значимые, чем Анси, если ты к ним прислал, и они посмотрят, что этот фильм был в Анси в конкурсе, то они обязательно возьмут уже к себе его, и, ну, то есть он пойдет дальше по другим фестивалям, по другим странам. Мультфільм український, а отже і називатися він має суто по-українськи. Слово «кохання» якнайкраще підходить і за звучанням, і за автентичністю, і за смислом, пояснює мультиплікатор. То есть это не любовь, любить можно колбасу. Любить еще что-то. А кохание – это такое именно какое-то чувство, которое, ну, не знаю, оно существует вот в Украине. Это такое слово, и не захотелось его использовать. «Кохання» – фільм патріотичний, але не в класичному, нафталіновому розумінні. Він про сучасну Україну. В його центрі – Дніпро. Архітектура, спальні райони, графіті, вітрини, оголошення. Самі дніпряни, у що вони одягнуті, занурені їх думки. І все це через призму політичних подій довкола і чорний гумор. Микита сподівався, що його мультфільм зрозуміють українці. А от що він зачепить французів, ніяк не очікував. Взагалі для мене удивительно, в принципі, тому що там юмор український. И его как бы сложно понять. Но в то же время я думал о том, что мы же любим фильмы Кустурицы, например. А мы там тоже, наверное, мало чего, ну, не на 100% понимаем его своеобразный такой юмор. Поэтому, наверное, это тоже сработало. Наверное, для них это как-то выглядит экзотично немножко. Thank you.
Микиті дуже подобається, що його творчість смішить глядачів. Це красномовний знак того, що мультфільм їм сподобався і він запам'ятається. Про те, чому саме сміх викликають його місцями депресивні твори, мультиплікатор може лише здогадуватись. Может быть, из-за того, что реальность какая-то такая у нас фейковая в основном в Украине, то есть какой-то обман идет везде. А когда человеку говоришь просто правду, показываешь его на экране, он начинает смеяться сам с себя. Или, может быть, просто не хватает, может быть, юмора, какого-то такого несерьезного взгляда на жизнь, что-то в Украине все какие-то очень серьезные... Художник фанатіє від українського мультиплікатора Ігора Ковальова, який заснував студію «Пілот». Мультфільми «Крила, ноги та хвости», «Слідство ведуть колобки» – його роботи. Ще Микиті подобаються мульти естонського художника Пріта Пярна, який, до речі, товаришує із Ковальовим. І в них схожа стилістика. Восхищаюсь Ігорем, немного з ним знаком, ну, пересікався на фестивалях в Києві, общався з ним. Ну, суперпрофесіонал, Пріт Пярн дуже близок мені, у нього дуже багато чорного юмора. И вообще, мне кажется, Эстония, ну, как-то переживала те же этапы, что и Украина. Какая-то социальность отразилась на анимации эстонской особенно. Найскладніше – проявити свою индивидуальность, особливо українцям, які не звикли до цього, каже художник. Везде ценится в искусстве свобода мысли и оригинальность, твой взгляд на мир, твой голос. Все остальное – техника, это все вторично. Самое сложное – это написать сценарий, сделать так, чтобы его поняли, сделать так, чтобы зацепило зрителя. Вот такое. Прем'єра мультфільму «Кохання» відбудеться в Києві у квітні на фестивалі KISFF – Kyiv International Short Film Festival.